Під стінами Кабінету міністрів голодують чорнобильці, людей шестеро, проте вони наголосили, якщо буде потрібно, прийде підкріплення. Проблема не нова. Пенсійні виплати ліквідаторам зменшили у рази. Вижити на них люди не можуть, тому вважають, що краще померти на очах у чиновників. Шестеро чорнобильців, із них двоє інваліди на візках, відмовилися від їжі заради себе та своїх братів по нещастю. Ми тільки воду п'ємо. Ліквідатори обурені пенсіями, які наразі не перевищують 2000 гривень. Кажуть, вони оскаржили ці суми в суді, виграли справи, але більше їм все одно не платять. Я отримав пенсію згідно суду 8,5 тисяч, зараз 1500. То ми кажемо, розберіться, будь ласка, от тут прийшли люди, ну що ж ви з нас знущаєтесь? Але ж ніхто не чує. Ніхто не виходить. У цього ліквідатора, окрім мізерної пенсії, ще одна проблема. До 25-ї річниці Чорнобиля столична влада подарувала чоловіку квартиру в будинку, який зводиться уже 7 років, і невідомо, коли буде готовий. До цих пір я не маю можливості отримати цю квартиру. Потрібно надавати або ордер, або якийсь документ, щоб я міг заселитися і жити. У мене 7 дітей, із них 4 неповнолітніх, до 10 років. Із Кабінету міністрів до чорнобильців ще ніхто не виходив. Припинити голодування людей просили районні чиновники. Вас відмітили, посмотрели, є така нам проблема. Нам що нас відмічати? Пусть нам віддадуть наші закони. Ліквідатори не думають припиняти голодування і планують ночувати під будинком уряду. Незважаючи на це, швидку до них не приставили.